20-річний Олексій Горбаненко наразі на піку фізичної форми. На Кубку України в особистому заліку він провів 7 поєдинків. Шістьох з них дніпровський спортсмен здобув перемогу і лише у фіналі із рахунком 1-4 поступився полтавчанину. Ця срібна медаль – поки найкращий результат в його спортивній кар'єрі, зізнається Олексій. В лічних соревнованнях, ну, в принципі, там всі були ігри такі тяжелі. В основной сетке за выход 16, за выход 8, в полуфинал. И в финал были все, в принципе, равные игроки. Но с каждым разом можно чуть-чуть сильнее и сильнее. То есть я тут уже сам свои волевые качества проявил, показав, що я вмію, і такого результату добився. У складі дніпровської команди Олексій також посів друге місце. Вирішальним став півфінальний поєдинок зі столичною командою, згадує спортсмен. Був матч в командах за вихід в фінал. Ми програвали 2-1 в командах, і в итоге усиллями своїми ми виграли 3-2 в итоге команду із Києва, Київ-1. Зоя Новікова – єдина майстерка спорту міжнародного класу з настільного тенісу у Дніпропетровській області. Власною майстерністю і натхненням Зоя привела своїх партнерок по команді до срібних нагород. На шляху до фіналу наші тенісистки здолали суперниць з Одеси і Луганська. Проте у рішальному матчі програли представницям Києва. У нас була задача з'їздити на Кубок України, зібрати неплохую команду і попасть в фінал. Думаю, ми удачно справились з цією задачею. Що касательно себе, я отримала массу удовольствия, потому что больше года я не играла в соревнования в связи с некоторыми обстоятельствами, может быть, даже полтора года. Поэтому у меня было большое желание выступать. Жінці 38. Завершати кар'єру вона ще не планує, каже, відчуває собі багато сил. Скласти ракетку не дозволяє і безмежна любов до спорту. У меня есть как бы сильная сторона, что я много раз могу вытянуть и попасть на стол. И соперницы этого не выдерживают. Ну и плюс, наверное, такие факторы, как характер, терпение и воля к победе. Потому что я очень люблю соревноваться. На тренуваннях спортсмени щодня відшліфовують різні технічні елементи, прийом, подачу і удари. Втім, немає межі досконалості, кажуть тренери. Є таке выражение «тренер профессионально недоволен». Поэтому я доволен только, когда выигрывают чемпионат мира мои игроки, и то на эти две минуты, а потом впереди все остальное. Конечно, формально наши результаты, второе место в командных соревнованиях и Алексей Горбаненко второй в личных, они неплохи, но мне хотелось бы больше. Цьогоріч змагальний сезон для дніпровських тенісистів вже добіг кінця. Тепер спортсмени готуються до наступних стартів. Перший з них – чемпіонат України – відбудеться в лютому 2021 року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Опа Ньюс, телеканал «Відкритий».